Пані Клавдія – переселенка з Донеччини. Вже майже місяць волонтерить в Ужгороді. Працює у совинному гнізді. Жінка показує, чим на сьогодні багаті. Канішки, потім у нас бодіки є, ось, їх дуже багато. Ось, ну це я вам показую те, що вже було в використанні. Ось, бодіки, ми все розкладаємо, все чіпляємо, зараз виносимо у ящики, щоб батьки самі дивилися, тому що вони краще знають свою дитину. Та ще кілька тижнів тому склади гуманітарної допомоги тут, у совинному гнізді, були переповнені. Нині ж допомога закінчується. Не вистачає у нас на сьогодні для таких діток взуття, не вистачає у нас... Можна ковдри також потребують, що вони повинні бути. Потім не вистачає ліжечок, не вистачає колясок. Ось цього немає, тому що завжди горшків немає. Приносять сюди і просто приватні особи, і організації з різних країн допомога приходить. Катастрофічно не вистачає засобів гігієни, особливо для малечі. Немає і ковдр, матрасів. А тих, кому потрібна допомога, не меншає. Допомога дуже потрібна. Отримали харчування, памперси, докорм дитячий. Дуже вдячні. Ми перший раз отримуємо. Мамі, ти що зробити хочу? Потреби, коли дитина двоє дітей, одна маленька, 7 місяців. Це потреби, звісно, великі. У зв'язку з ситуацією волонтери Ужгорода вирішили перейти на новий формат роботи. Ми вирішили робити соціальні дні. Частково це в першу чергу вразливі верстви населення. Сьогодні у нас день мами і дитя. Ми запрошуємо мами, у яких є маленькі діти і є потреби в памперсах, сумішах дитячих, дитячих кашах, докормах, такі речі. В кінці тижня плануємо день для тварин. Ще будуть дні окремо, напевно, для пенсіонерів, але ще тут точно не визначено. До прикладу, днями організували день матері та дитини. Анна якраз шукає речі для своїх діток. У мене 2 хлопчики, рік і 9, і 3 і 8 місяців. Мало, але є речі, можна знайти, щось десь підібрати. Про тематичні заходи у хабі інформуватимуть в соцмережах. Також інформацію можна буде знайти на офіційній сторінці Ужгородської міської ради. А поповнити запаси гуманітарної допомоги може кожен охочий.